На початку про український автоунікум. Розробка наших студентів. Пластиковий сигаромобіль HAD-34, який створили в Харківському автодорожному інституті, змогла продемонструвати неймовірний показник економічності серед самопересувних транспортних засобів. Надлегкий вуглепластиковий автомобіль на змаганнях Shell Eco Marathon в Роттердамі витратив усього 1 літр пального для подолання відстані у 457 кілометрів. Малокубатурний двигун Honda GX і унікальна аеродинаміка, надлегка маса і технологічні рішення дозволили HAD-34 і команді LSA HAD AIS потрапити до книги рекордів України і стати одним із найефективніших проєктів на планеті. До речі, цей автомобіль вживу можна було подивитися на виставці SIA 2014 у Києві.